Весняна лісокультурна кампанія триває у філії «Смілянське лісове господарство», повідомляють лісівники. Нині вони запланували висадити майже 100 гектарів лісу, а це понад 250 тисяч штук сіянців із закритою кореневою системою. Здебільшого дуба звичайного – основної лісоутворюючої породи філії. Нещодавно у Сунківському лісництві на ділянці площею 3 гектара працівники філії висадили 5 тисяч дубочків. Лісівники самостійно вирощують сіянці деревних порід із закритою кореневою системою. Завдяки цій технології посадковий матеріал має кращу приживлюваність, більшу енергію росту та має більш ефективний захист від шкідників і хвороб. Окрім створення нового, необхідно доглядати та охороняти також і висаджені минулоріч площі. Суттєву загрозу для молодих саджанців дерев становлять дикі звірі, які люблять поласувати саме верхівками майбутніх дерев. Тим самим вони знищують їх. Лісівники проводять лісокультурну кампанію в рамках програми президента «Зелена країна», яка передбачає висадження 1 мільярда нових дерев та збільшення площ лісів на 1 мільйон гектарів.